Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. І сьогодні зі мною у студії політичний аналітик Олександр Кочетков та кандидат політичних наук Ростислав Балабан. Вітаю вас! Доброго дня! Добрий день! Цього тижня Кабінет міністрів готовий представити у парламенті програму дій на найближчі 5 років. Документ вже оприлюднили на сайті Кабінету міністрів. Отже, основні цілі урядовців – зростання ВВП на 40%, створення 1 мільйона нових робочих місць, залучення 50 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій. Крім того, планується розвиток інфраструктури та забезпечення кожного українця на рівні реального прожиткового мінімуму. Про це все прем'єр-міністр Олексій Гончарук розповів на прес-конференції в Києві. Амбітним планам міністрів відсутність програми співробітництва з МВФ не завадить. Гончарук закликав українців не панікувати через те, що місія поїхала, не підписавши нового документу. Про співпрацю. Вже в грудні може бути і підписана нова програма співробітництва з МВФ з Україною і може протягом 3 років отримати Україна 6 мільярдів доларів. Оці всі історії зради про те, що ай-яй-яй, поїхали. Значить, для цих товаришів я якби раджу подивитися на історію, як починалися до цього програми з МВФ в Україні, і ви побачите, що це абсолютно нормальна ситуація, коли місія приїжджає, і навіть не один раз вона приїжджала багато разів. Тобто це місяці, це переговорний процес, абсолютно нормальна ситуація. Тому нічого неочікуваного для нас не відбувається. Ми спокійні, розуміємо, що потрібно робити, і знаходимося в таких в конструктивних переговорах з цією організацією. Отже, про те, як може змінитися стосунки України з МВФ найближчим часом, поговоримо з нашими гостями. Олександре, перше питання, думаю, до вас. Яким чином все ж таки нова команда президента Зеленського може співпрацювати з МВФ? Тобто краще буде, ніж при Порошенку? Чи... По-перше, добре, що чи... презентують якусь програму, хоча це програма не зовсім, в моєму розумінні, це не зовсім програма. Програма передбачає не тільки що нам 50 мільйонів інвестицій, але яким чином, за рахунок чого, що ми зробимо такого. Так от, МВФ так само цікавить, за рахунок чого буде змінятися ситуація в Україні, в українській економіці, бо МВФ – це не інвестиції, МВФ – це в борг нам, це борги, які нам дають там. Під маленькі, але все ж таки відсотки треба повертати. За рахунок чого ми будемо відробляти, де ми будемо заробляти. Якщо нова програма зможе переконати МВФ, що у нас буде розцвітання якісь економіки, зростання, щось там буде нове, буде трапитися в нашій економіці, тоді так, вони зможуть співпрацювати. Якщо ні, то буде приблизно те ж саме, що було на попередньому етапі, бо ми там просили, там вимагали, переконували, нам таки давали маленьку-маленьку частку, яка йшла на погашення попереднього кредиту. І ніякого зростання економіки, фактично не було. Ну, а яким чином, звісно, будуть якісь покращення? Якщо ми бачимо при Порошенку, МВФ з нами співпрацював, давав якісь кошти, і ми реально не бачили в економіці цих грошей. Не бачили, бо вони йшли на погашення попередніх кредитів. Тобто 5 років МВФ просто погашали кредити? За рахунок МВФ погашали попередні кредити. І так далі, і так далі. Це така система, з якою це голка, з якою не можна, кредитна голка, з якою злізти фактично майже неможливо. А зараз вони намагаються запропонувати на якісь залучити 50 мільярдів інвестицій прямих доларів. Це шалена для України сума. Для Польщі не шалена, там 200 мільярдів було таке. А в нас за рахунок чого? Якщо вони зможуть залучити, то тоді ми зможемо певним чином розрахуватися з МВФ на більш придатних для України умови будувати співпрацю з МВФ, але це буде залежати від розвитку економіки. Якщо ми продамо землю, це не вирішить проблем, це може додасть проблем, але не вирішить проблем. Може, саме про ці гроші йдеться, оцих 50 мільярдів доларів інвестицій від продажу землі? За рахунок чого? Чому вони зараз? Чому вчора не йшли? Чому завтра підуть? Помінялася там судова система? Зникло рейдерство?
Чи що у нас цивілізовані відносини між всіми суб'єктами ринку відбулися? Інвестори побачили захист власних інвестицій, вони побачили, що вони можуть точно заробити, точно спокійно вивезти зароблене, чесно зароблене до себе в інші країни, звідки вони походять. Вони цього побачили? Ні. Яким чином? За рахунок там яких запевнень урядовців не працює. Створіть умови, продемонструйте точки зростання економіки. Продемонструйте конкретні програми, за рахунок, де ми можемо зробити, в агрогаузі, чи може в космічній, чи може в мікроелектроніці, в чому, на чому ми можемо зробити, питає інвестор. Яким чином ви гарантуєте, що ми заробимо і вивеземо ці гроші? Які у вас хеджування ризиків, тобто страхування тих ризиків, якщо ми заходимо до вас, нема відповіді на це питання, нічого не буде, з МВФ буде важка співпраця, а ніякі інвестори на 50 мільярдів ні за що не прийдуть. Добре, Ростислав, тоді до вас питання. Яким чином все ж таки при Зеленському може досягти таких цифр, таких даних, які оприлюднив наш прем'єр-міністр? Ну, названі кілька цікавих цифр, це правда. Перше – це мільйон робочих місць. Друге, залучимо 50 мільярдів чужих грошей. І колега правильно і слушно сказав, а я хотів би ще посилити тему. А от якщо не залучимо 50 мільярдів чужих грошей, це відповідальність на кого ми будемо з телеекранів скидати? На іноземців, які не вклали в нашу Україну і в нашу економіку? Чи на уряд? Тому що заявка в 50 мільярдів – це надзвичайно високий показник. І більше того, якщо у нас на завтра немає рейдерства, на завтра прекрасне законодавство, прекрасні гарантії для бізнесу, підприємець буде мінімум рік приглядатися, наскільки ця ситуація стабільна стала і так далі, для того, щоб почати вкладувати. На жаль, уряд має дуже мало інноваційних ідей в сфері економіці. Що мається на увазі? Ну, дивіться. Ключове питання уряду – де брати гроші? Сподіваємось на якихось іноземців, які вкладуть 50 мільярдів. Це теоретичні іноземці і теоретичні 50 мільярдів. Щоб вкладали гроші, в першу чергу треба комфортні умови для вітчизняного бізнесу. Якщо вам буде вигідно і буде можливість і мені 3 гривні вкласти, 5 гривень, мільйон, 100 мільйонів і так далі, а якщо мені зараз немає куди 5 гривень вкласти, чому ви вирішили, що буде якийсь ефемерний іноземець, який прийде і знає, куди вкласти? Це перше. Друге, дивимось на урядові ініціативи, де брати гроші. Ну, носяться з цією ідеєю легалізації ігрового бізнесу. І ніби легалізація ігрового бізнесу принесе 2 мільярди. Легалізація ігрового бізнесу означає, що п'яті кіоски, п'яті всякі ігрові автомати будуть десь видавати ліцензії. Тобто ліцензії будуть видавати або прозоро, або корупційно. Можливо, десь і буде 2 мільярди, але точно не в бюджеті. І немає такої історії, що якщо ми легалізуємо, то зараз, завтра відбудеться 2 мільярди. Чому ви вирішили, що ігровий бізнес... От ви йому сказали, ви легалізований. Він взяв 2 чемодани з мільярдами і здав український бюджет. Мабуть, вони що знають. В них ці чемодани зараз йдуть без бюджету. А так вони розуміють, що ці чемодани перенесуть бюджет. Може, це от ігровий бізнес. Це одна краплина з економічних ідей. Ну, потрібно це робити. Я не критикую, що це не потрібно робити. Це потрібно робити. Так? Наступна ідея – бурштин. Точно потрібно легалізовувати, випрацьовувати певні правила, формувати ренти для того бурштину, а обов'язково захист екології, щоб відновлювати ці землі і території. І сподіваються, що з бурштину теж з неба впадуть якісь мільйони. Але ж кожен Кабмін підіймає питання бурштину і обіцяє, що ми це вирішимо, ми це легалізуємо. Це теж правда. З чого ви вирішили, що саме у Гончарука це вийде? Ні, це поки що заявки. Я їх реформи поки що назвав заявки на успіх. Тобто здали карти, і от у нас там три козиря. Я перший назвав це... От очікування інвестицій, друге – легалізація ігрового бізнесу, бурштин, і ще два, і все, і ідеї економічні закінчилися. Давайте обкладемо додатковим навантаженням СПДшники. Чому? Тому що СПДшники, теоретично, це потенційні олігархи. А в принципі, якщо вони підприємці, то вони заздалегідь злочинці. І давайте лупанем всіх, отак от, обухом по голові, да? А потім розберемося, хто виживе, хто ні. В таких умовах, це, Боже, це,
Це навіть не малий і середній бізнес. У нас є ще категорія мікробізнесу. Ми навіть не розуміємо, от наші видатні економісти і міністри навіть не розуміють, що сегмент мікробізнесу, який тягне цю економіку і забезпечує для вас зростання валового внутрішнього продукту на 3%. Мікробізнес. А давайте його лупанем, і може ми накажемо там 2-3 якихось там нерадівих супермаркетів. Не розумію, про що мова. А от, до речі, хотів запитати таке. А реально, от питання бурштину, як вирішити з вашої точки зору? Там є дуже сильна і велика кримінальна складова. Величезна, дивіться. Цю ситуацію ще одну ідею хотів вирішити? Проговорити, яка є у нашого уряду. По бурштину це потрібно, ну, це концесія. Да? Але, знову ж таки, ми знаємо там, де добувають, наприклад, діаманти в Африці, так? То діаманти копають за копійки. За копійки. І вони тільки коли доходять до торгових аукціонів в Європі, тільки там вони дають додаткову вартість. От нам не потрібна ця історія, щоб у нас дуже чорні і дуже замучені люди копали той бурштин за 300 гривень, а додаткова вартість створюють. Це складні механізми, насправді. І ще прекрасна ідея є у уряду. А давайте візьмемо якусь галузь. Наприклад, про це зараз дуже багато в ефірах звучить, я теж подивився матеріали, наприклад, рудодобувна. А ви знаєте, що в минулому році вона там домінувала в експорті, вона принесла там якусь велику суму і до бюджету, і 50, а давайте її просто збільшимо ренту. А чому? А тому, що це теоретично дасть дохід в бюджет. От фактично ми з вами назвали раз, два, три, чотири, 4-5 економічних ідей. Mm-hmm. Що потрібно уряду? Уряду потрібно комунікувати навіть з такими експертами, як ми. Брати економістів, брати креативних людей, проговорювати, так? Тому що фрази прем'єр-міністра з екрану, що ми спокійні, знаємо, що робити, да, вони на якийсь відсоток заспокоюють. На якийсь. Але ми сидимо і слухаємо радіо, що у нас, наприклад, гривня зараз що? Зростає, укріплюється, але Нацбанк буде випускати купюру в 1000 гривень. Завжди, коли ми випускаємо купюру в 1000, ну, колись 500 гривень, колись 200, угу. Так? Це інфляція, так. Це щось от незрозуміла ситуація. Гривня міцніє, а десь підсвідомо йде інфляція, тому що люди кажуть, продукти, товари здорожчують. Незрозуміло. Я думаю, коли ви будете працювати на грантівські кошти, тоді уряд, я думаю, до вас звернеться і запитає вашу думку з цього приводу. Я хочу додати дещо, буквально одну фразу. Ми бачимо, що уряд там думає, він думає, з кого можна ще отримати трішечки грошей. Ну там з інвесторів чи з малого середнього мікробізнесу. Чи... Вони не думають і не знаходять рішень, яким чином заробляти. Простимулювати. Де ми? Да, де ми в світовій економіці знаходимо? Що ми можемо їм цікавого запропонувати, що можемо забути тільки ми? Де ми станемо там певними там природніми монополістами? Щось запропонуємо, продамо і отримаємо. Заробляти треба. А вони хочуть стригти цю свиню. Один цікавий приклад, якщо дозволите. От дуже важлива оця ментальність наша радянська залишилась, що забрати, поділити. Ви теж Радянського Союзу. Ні, так опять таки, а я що? Тому я і розумію, про що мова. Забрати, відділити, порізати. Це ж про лібертаріанство нам розповідав. Це ж навпаки, і я хотів би, свобода. Знаєте, і хотів би такий цікавий приклад, який мене дуже вразив. От це, здається, Ірландія, коли хотіли простимулювати депресивні райони, що зробила держава? Уявіть, от послухайте, не придумували когось обкласти рентою, не придумали СПДшникам вставити касові апарати, які повинні передавати кожен фіскальний чек інтернетом, а студія запитує, так поганий зв'язок з інтернетом, а в половині сел цього інтернету немає. Як вони будуть, ну, зрозуміли? Та ніяк. Що роблять там, де є креатив? Держава будує швидко прості бокси, один стіл, один стілець, один комп'ютер, одна розетка, інтернет. Почули, так? Мікроофіс 20 квадратних метрів. І будь-кому без запитань, без програм, без пояснень, $1 на місяць. Забирай технопарк, забирай і ти там придумуй. Ти студію будеш робити якийсь мультик, чи будеш якесь варення варити, чи будь-що інше. Гарна ідея, я думаю. І коли, вибачте, будь ласка, і коли 10 тисяч таких бізнес-офісів взялись, да? Я розумію, що 5 тисяч або 7 тисяч згоріло, не виключено, але 5 тисяч стартувало. Оце інноваційні ідеї.
Якщо ми говоримо, наприклад, вибачте, будь ласка, Донецьк, відновлення і так далі, то всі думають, ага, зараз назбираємо з усього світу грошей, буде один общий дерибан, і колега показує, і будемо з одного центру. Ні, треба робити технопарк, вільну економічну зону. Будь ласка, заходьте, навіть в приклад Казахстану, якщо говорити, то вони там взагалі таку штуку, вони ж теж не можуть побороти корупцію, вони таку штуку придумали, що юрисдикція Великобританії, певна територія, законодавство Великобританії. І суті Великобританії. І так, да, все, все, і ви граєте по-чистому. Цікаво, цікаво. А інвестиції, якщо було 12 суддів, які вони знають, що не з Великої Британії, їх не можна, і вони будуть розбирати оці спори інвестиційні, Олександр, то це було б дуже добре. До речі, до вас таке питання. А от всі ми пам'ятаємо, як при Порошенку давали кредит МВФ. І там, в цьому кредиті, чітко було прописано, якщо економіка України зростає більш ніж на, здається, 2%, то тоді б вертати потрібно набагато більше. Це не зовсім МВФ, там реструктуризація зовнішніх зобов'язань. І таким чином, якщо в нас економіка буде в Україні зростати, нам потрібно буде більше платити кредиторам. І яким чином тоді розвиватися? Бо це так званий податок на розвиток, і який так вже Україна платить. Якщо от Гончарук каже про такі звершення в економіці, як це можливо, якщо в нас є такий тягар? Пане Дмитро, вони поки що не беруться переходити за ту межу, яка примусить країну платити більше кредиторам, які, власне, викупили наші облігації. Це така економічна, я її називаю, вибачте, аферою, економічна афера Ярейська, яка була освячена рішенням Порошенка, і яка вважається, ну, то якимось економічним проривом, хоча це шалені відсотки на майбутнє, які, ну, дуже ускладнюють розвиток економічний. Але, насправді, нам треба розвиватися не 3,5%, не 4%. Вони нехай погодять власні цифри. 40%? Вони ж цю цифру 40% зростання повинно бути. Так, 40 вони мільярдів. Озвучили. Це 4, там скільки. Вони пропонують зараз на 3,5%, навіть цього не виходить. Але треба розвиватися 10 і навіть більше, бо ми впали на саме дно. Звідти можна достатньо швидко підійматися. Якщо у нас був би сталий розвиток, так, 3-4% – це дуже добре. Але ми на самому дні ми впали. Якщо ми такими темпами, які вони нам пропонують, ми там за 10 років повернемось тільки до 2014 року. Ну це смішно, вибачте. 10-15% накопичувати певні ресурси, певні резерви і викупляти оці борги наші у тих інвесторів, щоб позбавитися оцих кабальних боргових зобов'язань, викупати наші борги. Тому треба розвиватися значно швидше. А для цього треба іскати інноваційні рішення, незвичайні, проривні рішення, яких допоки ще не було, але ми змушені їх шукати і змушені знаходити. І цього в нашому уряді, в його програмі, я, на жаль, абсолютно не бачу. Ростиславе, до вас таке питання. А звідки все ж таки взяти зростання у 40%, які декларував пан Гончарук? Звідки? В програмі на цей рік зафіксована цифра 40, це вони мають на увазі. Дивіться, коли ми вчили історію колись, да, то перша сталінська п'ятирічка була 3 роки. П'ятирічка була 3 роки. І потім викладач нам пояснив, чому п'ятирічка 3 роки. Щоб так запутатись в показниках і довести, що ми, ну, Радянський Союз, виконав цю п'ятирічку. Тому оцей план 40% на 5 років, да, це така сталінська п'ятирічка, тому що все одно запутаємося. По-перше, уряд не доживе 4 роки. Це точно. Зрозуміли. Да? У нас уряд в Україні живе рік і 3 місяці. Ну, тобто, от не було, здається, Гройсмана найтриваліший. От єдиний Гройсман найтриваліший. Ставохінки, що бив, ну, це там півтора роки. Да, але середня статистична, я дивився, от за весь період, це, ну, статистика, да, 1,3. От, тому можна було б написати і 90% за 10 років. Через 10 років не згадаємо навіть прізвище прем'єра. До речі, там не було конкретно за 5 років. Там в документі немає конкретних сталінська строків. П'ятирічка за 3 роки, там зрозуміло. Немає навіть конкретних. В цьому році задекларували 5-7%. 5-7% цього року, да?
А яким чином 5-7%, якщо потрібно, треба тоді ж платити додаткові відсотки кредиторам МВФ? Ну, це не додаткові відсотки, я так розумію те, що колега пояснював. У нас є все ж таки податок на розвиток, який потрібно платити. Я думаю, що це не додаткові відсотки, а це просто нормальний принцип. Якщо ви стали більше заробляти, то ви швидше віддавайте борги. Щось якась така модель. Це не злочинне МВФ сидить. І от, а давайте більше відсотків. Це зовсім не МВФ, це інвестори, частні інвестори, зокрема і російські там начебто слідні. І приватні особи, до речі. Які купили наші державні облігації з певними умовами. Якщо зростання 3,5%, стільки ти віддаємо. Якщо зростання більше, віддаємо відсоток більше. Да. От і все. Це комерційна угода з комерційним інвестором, за якими приглядаються як американці, так і росіяни. Ну, всі зацікавлені заробити. Так. І тому дійсно уряду складна ситуація, і дуже важливо, щоб ми не підміняли реальну економічну роботу і економічні якісь процеси піаром. Тобто піар ми вміємо, піар нормально закладаємо, але піар – це дуже слабесенький фундамент насправді, тому що він коли почне сипатись, то буде сипатись все і вся. Зараз поки що зберігається довіра до президента, до уряду, до парламенту. Вже почали коливатися соціологічні показники, але оця довіра ще насправді утримує наш курс гривні. Тому що що? Ми веселі, ми щасливі, ми довіряємо. Ну, не дарма ж. А щодо так званої піраміди ОВГЗ, облігації, яка зараз є, політологи, експерти вважають, що насамперед з цього приводу у нас такий курс долара до гривні. І ця піраміда колись Піраміди рано чи пізно падають. Так. Але ще одна причина, була б у нас економічна передача, поговорили б довше, але ще одна причина – оголошена швидка продаж українських земель. Що ми це зробимо, да? Це що означає? Це означає, що той фермер, який зараз, до речі, у фермера зараз складна ситуація. Чому? Тому що зерно не продається. Якщо він буде зараз його продавати, по сформованих цінах фермер йде в убиток. Тобто він спалює зараз жирок. Це означає, що до моменту купівлі землі у середнього фермера грошей на викуп цієї землі не буде. Але ж ми розуміємо, що грають в тому числі і великі гроші, великі капітали. І ці капітали теж готуються до оголошеного викупу землі. Вони заводяться, це можливо наших старих олігархів, це наші офшори. Я не думаю, що там з Великої Британії чи з Австралії дуже хочуть купити наші землі. Не впевнений. Це наших старих олігархів, з офшорів заходять гроші, і вони мають тут знаходитись. Чому? Тому що коли буде оголошений чай X, у вас зарплата, в мене зарплата, позичили у тещі 10 тисяч гривень, розумієте? Олігарха кілька там мільйонів, кілька сот мільйонів і так далі. Про землю трошки далі, і за мить ми будемо теж з вами. Продавати чи ні українську землю мають вирішувати українці на референдумі. Про це на круглому столі з аграріями у Верховній Раді України заявила лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Таку позицію підтримали присутні на заході представники аграрного сектору. Раніше аграрії вже виходили на всеукраїнську акцію протесту проти відкриття ринку землі в Україні. Крок за кроком наші українські аграрії, які складають середній клас України, будуть виштовхнуті з аграрного сектору і вже нові просто не народяться. І тоді ми будемо мати, як в Бразилії, як в Аргентині, ми будемо мати великі монопольні олігархічні утворення, які володіють по суті територією України. І ми, українці, маючи найрадючіші землі в світі, можемо залишитися, наприклад, як Аргентина, яка пішла таким хибним шляхом, просто без продовольства для свого народу. Олександре, а як ви вважаєте, чому Кабмін так швидко хоче вирішити питання ринку землі? Може це бути пов'язано з переговорами щодо надання Україні кредиту МВФ? З МВФ ніяким чином не пов'язано. Це, ви знаєте, у кожного президента є якась така головна ідея, мета, щось таке, що він вважає, треба обов'язково зробити, і це
радикально покращить ситуацію. Я не знаю, звідки ця ідея Володимира Зеленського, але хтось його переконав, що відкриття вільного ринку сільхозземель – це, ну, миттєво покращить ситуацію в Україні, запрацює бізнес, сюди зайдуть гроші, і все там, гроші зайдуть, і все там, раптово оживе. Весна така настане, і все почне цвісти. Десь, я думаю, ми вже це чули, коли був Майдан, і треба було підписати економічну частину Євроасоціації. Так я розумію? Ну, там хоч були якісь підстави, там вільний ринок, там якісь наші товари можуть туди піти, ми можемо туди без пошлини там зайти, щось там економічне відносить. Ну, як? А яким чином ринок, відкриття ринку землі, обов'язково пожвавить економіку, це не зовсім зрозуміло. Але Володимир Зеленський абсолютно в цьому переконаний. І він вимагає фактично зрушень лише у двох напрямках. Зараз Кабінет міністрів і все оточення президента, воно фактично займається тільки двома напрямками. Врегулювати ситуацію на Донбасі, тобто мирний процес на Донбасі, це головне. І інше – швидко підготувати все і запустити ринок земель. Всі в Кабміні працюють як головне завдання, саме це. Якщо вони не зможуть підготувати там всі необхідні документи, законопроекти, все, от тоді вже у Кабміна буде певна проблема. Тобто і уряд може, ну, певних міністрів обов'язково поміняють. Бо це головна тема. Не тому, що це економічно доцільно, не тому, що це прораховано, не тому, що це там хтось там дуже вимагає. Це прибільшення, що якісь західні інвестори стоять у черзі і хочуть там викупити нашу родючу землю. Да в Європі, ну, занадто там і багато виробляється сільхозпродукції, і не знають, куди дівати. Всі фермери там майже на дотації. І дотація яка? Доплачується, щоб ви не вирощували більше. Щоб не виробляли. От дотація. Не дотація, що ти подихаєш, а дотація держави, що ми вам доплачуємо, щоб а ви не більше не вирощуєте. Щоб не перевантажувати ринок. Якщо ми там маємо якусь концепцію, що це буде екологічна продукція, вона теж є, до речі, на Заході, якась там супер-пупер екологічна продукція, це не зовсім так, бо в нас екологія не дуже добра. Це сенс має, якщо ми на цій землі, яка у нас зараз є сільхозпризначення, почнемо щось там будувати, не, будинки, якісь заводи, чи щось, не дай Бог, звалище якісь. Ну, тоді це буде економічно доцільно для Європи. Тому у Зеленського це фішка, яку він транслює на підлеглий, фактично підлеглий йому уряд, і уряд цю задачу виконує. Що буде після, ніхто не аналізував. Чому це буде успішно, теж ніхто не аналізував. Тобто тут у нас виникає той самий запитання, те саме, яке свого часу задавав останній Кучма. Так що ми врешті-решт будуємо? Прем'єром-міністром. Так. До речі, Ростиславе, а як ви вважаєте, все ж таки правильно провести референдум з приводу відкриття ринку землі в Україні? Бо у Зеленського одним із перших пунктів його програми були референдуми, і щоб запитувати у людей, яким чином діяти. А зараз ми бачимо ситуацію, коли за референдум навіть ніхто не говорить. Відкат назад, так. Ну, дивіться, насправді для цього процесу, для легітимації цього процесу дійсно потрібен референдум. Не тому, що я прихильник референдуму. У президента в передвиборчій кампанії це заявлено про проведення референдуму. І тому, якщо це буде відкинуто, то частина от електорату, частина виборців теж тихесенько почне розвертатися. Да? Тобто буде падати рейтинг довіри, а це буде означати і рейтинг реформ, які впроваджуються. От. І в мене немає відповіді на кілька питань по землі. Ну, в першу чергу, ніхто не озвучує, ми впроваджуємо ринок землі для того, щоб. Щоб що? Ну, мабуть, тут йдеться про 50 мільярдів доларів, які теоретично інвестори повинні вкласти. Не йдеться. Дивіться, ринок землі можна впроваджувати, умовно кажучи, хлопці, ми швидко все продаємо, у нас буде така-то сума, причому ця сума невелика в масштабах держави, для того, щоб економіку тримати. Ми на цій сумі проїмо там за півроку, за рік ми її приймемо. Одна версія. Друга версія, ми продаємо ринок землі для того, щоб простимулювати, наприклад, 5 тисяч сільських господарств у формі фермерства. Щоб український фермер запрацював, і ринок тоді визначить, це будуть помідори, чи яблука, чи свині, чи будь-що інше. Це друга історія. Історія – вкласти ці гроші в розвиток чогось там проривного. Нанотехнології, нанопомідорів, розумієте? Да. Японія вирощує, дивіться, якщо ми говоримо аграрна держава, ребята,
Японія вирощує квадратні арбузи і продає їх в 200 разів дорожче. В 200. Розумієте? Тобто вкладають туди якусь фішку. Ми говоримо українські землі. Ребята, в Швеції теплиці будуються 18 поверхів вверх. Навіщо їм якісь простори і так далі? Технології 18 поверхів вверх. Як, про яку землю ми говоримо? Ну і так далі. І слідуче питання, яке теж важливо озвучити, це те, які загрози. А, не просто які загрози. Ми переконані, віримо, що уряд зробить прозорий ринок землі. Да? От. А чому перед прозорим ринком землі не зробити, прозорий кадастр? Чому ми в Швейцарії знаємо, хто власник кожного квадратного метра? Ми заходимо в відповідні бази, і це все світиться. Прозорий кадастр упорядкувати, тому що в Україні виявляється частина земель взагалі не обліковані, незрозумілі. І слова прем'єр-міністра: ми не знаємо, скільки державних, наприклад, земель. Це говориться, що це упорядкувати. І слідуючий момент до прозорого ринку землі запустити прозорий конкурентний ринок оренди землі. Умовно кажучи, якщо ви фермер, ви взяли, орендуєте, вирощуєте і маєте першочергове право на продаж. А якщо я спекулянт, я взяв, не вирощую, не вкладаю гроші і граюся тільки на якихось таких от моментах. Ринок землі дуже цікавий, дуже важливий. Чому? Тому що якщо тільки будуть великі аграрні монополії, це означає, що по всій Україні буде певна монокультура вирощуватись. Це те, що загубило Африку, континент знищило, коли там почали вирощувати тільки каву. Чому? Тому що один рік урожайний, другий рік урожайний, а третій – нуль. Все. Всі зібрали чемоданчики і уїхали, а народ залишився без харчів, без того і так далі. Так точно у нас, якщо буде, наприклад, тільки рапс або тільки олія, то, вибачте, на олії довго не протягнемо. Зрозуміло. Тобто має бути різноманітність от оцих всіх речей. До речі, щодо реєстрів, які Гончарук сказав, що він все приведе до ладу. А зараз, тобто, незрозуміло, чия земля, на кого вона записана, хто її власник. Якщо щось коїться, значить це потрібно комусь. Ви не думали, що це може бути така стратегія захисту наших аграріїв від великих корпорацій, які можуть якимось чином зайти в Україну і розібратися, хто власник, з ким вести переговори, на кого тиснути. Тобто ми знаємо, що є дуже багато різних способів тиснути на людину. Там кримінальна справа чи там погрози. Безумовно, що різні сторони будуть використовувати важелі для досягнення своїх інтересів, але те, що потрібно зробити 300% чіткий кадастр, потім з цим чітким кадастром малий і середній фермер від цього не постраждає. Постраждають латифундісти, у яких за... Тіньові, у яких, умовно кажучи, там кілька сот тисяч або навіть мільйонів гектарів вирощується, а податок не сплачується з цього. Да? Тобто, треба... А таке можливо? Звичайно, можливо. Дивіться, якщо прем'єр-міністр каже, ми не знаємо, скільки державних земель. Це чітка цитата. Це чітка цитата. Я сьогодні дивився виступ прем'єр-міністра, він сказав, ми не знаємо, тому кадастр треба зробити. Якщо ми не знаємо, це точно, що є необліковані гектари, от, і зрозуміло, що треба... А це не у фермера, у якого, наприклад, 10 гектарів або 50. Це у господарств, у яких сот тисяч гектарів необліковані. Да? І, звичайно, що таким господарствам не дуже хотілося б цього кадастру, тому що є певний відсоток земель, які, за який не сплачується податок, за приватну власність сплачується, да? Не сплачується, і тому це не дуже вигідно. От, розумієте, дивишся передачі, там, умовно кажучи, про Данію. Вони облік землі настільки ведуть, що із-за сейсмічних процесів, да, у них виявилось там на 5 гектарів більше землі. І вони вичисляють, значить, у кого це там на 2 сантиметри стало ширше, тому що ти маєш з цих 2 сантиметрів сплатити гроші. От, тому, звичайно, тут у нас кілька буде хвиль воєн. Одна історія – це малий і середній фермер, так, який сьогодні орендує, скоріш за все, у селянина, а завтра буде орендувати у перекупщика. З селянином він домовився задешево, це правда, там, за мішок зерна, плюс 1000 гривень і так далі. От, а вже з перекупщиком він так не домовиться. Тобто зросте вартість. Багато, відповідно, багато фермерів з цього ринку підуть.
Ну він не зможе, неефективне виробництво, він не зможе, у нього немає, у фермера українського немає дешевих кредитів на обладнання, на ту техніку, яка у вас зараз їде на екрані. Немає. Кредити будуть давати під викуп землі. Це що означає? Що ти береш гроші і повертаєш в банк під викуп, не під техніку. Ти повернув в банк і за деякий час великий відсоток землі вже буде у власності банку. Ну, закон жанра. І фермеру не можна продавати більше, скуповувати більше, а у банка буде по факту, по де-факто буде оцей обсяг земель гігантський. І вже вони будуть вирішувати, і вони вже, немає обмежень, що банк не може продавати. Це вже справа банку. І потім буде теж історія, що у банка, наприклад, якийсь сегмент землі, і посередині цього сегменту невеличке фермерське господарство. Як ви думаєте, що з ним відбудеться? Яку він буде платити ренту, щоб вивести? Ну, тобто запитань, на жаль, набагато більше. Більше того, друзі, ми чомусь думаємо, що сільське господарство – це ти вкинув картоплину і одразу отримав прибуток. Сільські господарства, сільські технології, вони ж дають, ну, по-перше, якщо це зернові, це ти рік працюєш. Працюєш з дорогими засобами захисту рослин, які зараз Китай, Франція постачають. Українська хімія здохла, да? Раз. Тобто треба закуповувати, щоб вижити. Але якщо ти взяв, наприклад, садівництво, садочок через скільки дає перший прибуток? Ну, мабуть, років 5-10. 5-7. Тобто 5-10 у фермера будуть нулі. Просто нулі. А він вже має розраховуватись по кредиту. Yeah. Так точно, якщо ти береш там у ферму, наприклад, там... Питання щодо Олександра. А от з вашої точки зору, чому в нас за 28 років незалежності досі не зрозуміло, хто в реєстрі, на кому земля, чому все на такому рівні, як зараз? От згоден з колегою, якщо щось відбувається, це люди, яким це вигідно. Якщо зірки спалахують, то це комусь вигідно. До речі, ми знаходимося на Подолі, це елітний район, столічно місто Київ. І в нас є, я точно знаю, я тут працював в районній адміністрації, в нас є достатньо велика кількість будинків на Андріївському узвозі. Відшукати, зрозуміти, хто власник будинків, неможливо. Прокуратура, міліція, ніхто податково не може відшукати власників будинків на Андріївському узвозі. Ну, це тобто, значно... Там якісь магазини працюють, якісь є такі, що просто стоять, які напівпокинуті. Або занедбані навіть, або горять, або там хтось працює, але вони не мають документів, комусь там перераховують гроші, кудись не зрозуміло. Це в столиці, а десь там на периферії, щодо землі, десь там в селі, ну нема порядку в нас абсолютно. Нема порядку, тому кадастр необхідний. І про кадастр я чую ще з часів, знов-таки, Леонід Даниловича Кучми. Він робив тут стихійний капіталізм, він будував стихійний капіталізм, але він точно знав, що земля – це сакральне якесь для українців, це щось сакральне, і він до землі не підступався. Будемо розбиратися з промисловістю, поступово після до землі не можна. І всі ви бачите, до будинків теж в нього руки не дійшли, якщо ви кажете, що є цілі будинки. Це не в нього, це столічна мерія, це її відповідальність. Так от, тільки за часів Януковича почали займатися землею. І цим опікувався безпосередньо його син Олександр Янукович, якого нас називає Саша Стоматолог. От тоді почало створюватися агентство земельне, банк земельний, вся ця інфраструктура, яку, до речі, хочуть так само використати. Тобто нового нічого не здалося. Те, що було за часів Януковича вигадано, оце зараз намагаються застосувати. Але там в планах був реальний кадастр. Там навіть за часів Януковича починали з реального, тоді ніхто не знав. Зараз цього хаосу просто додалося. Чому ми зараз від реформаторів, розумних, чесних, прозорих хлопців, нових облич, не чуємо про цей кадастр, що ми точно вирішимо і одночасно кадастр проведемо, перепис населення зробимо, і тоді все зрозуміло, скільки нас, скільки землі, кому належить. Якщо там оголосимо, там, за два тижні не з'явилися власники, державна земля з'являться обов'язково, якщо вони є. Це можна зробити. Представимо, а якщо от не зрозуміло, кому земля належить,
Що буде з такою землею? Там же вони не можуть якось вирішити це питання. Оголошення і процедури переходу до національної власності. Все абсолютно просто. Законопроект повинен бути, є такі процедури певної там реституції за відсутності власника. Публічне оголошення, хто є, з'явись, нема, там за два тижні, за два місяці, скільки там закон буде передбачати, і вона повертається у власність держави. Нам би інституцію створити, яка буде являти державу і буде власником, буде розпорядником цього. От такої інституції ми теж не чуємо. Хто це буде? Якийсь державний земельний банк, який буде там викуповувати. Ну, якщо проблеми з фермером, хто повинен викупити? Знов якийсь незрозумілий комерційний власник. Краще, щоб це робила держава, яка, я сподіваюся, буде мати якийсь план використання цих земель. Треба створити певну державну інституцію, якій ми всі будемо довіряти. Я не розумію, чому вони, влада сьогоднішня, відходить від референдуму. Тобто, якщо вони все прозоро, вони переконані у власній правоті. Вони, влада, виносять питання на референдум, то вона його, звісно, повинна виграти. Чого? Звідки побоювання? Влада повинна вигравати прозорий референдум. Соціологія каже, що не факт, що вони його виграють. А я так розумію, все ж тоді таки... Тоді це не прозора ідея. Тоді це, не, якщо вони не можуть, за рахунок сьогоднішньої підтримки Зеленського, вони сподіваються, що вони не переконують, що вони не виграють такий референдум, це не прозора ідея. Ростислав, скажіть мені, що ти дайте відповідь на таке питання. От всі кажуть, що... Є дотації у фермерів, для фермерів від Євросоюзу. В Америці теж є дотації для фермерів. Яким чином, ми от зараз представимо ситуацію, купили українську землю, американська, наприклад, корпорація. І яким чином з українського бюджету будуть йти дотації на цю компанію? Чи як цей процес буде? Не будуть йти. Перед реплікою, якщо дозволите, колега говорив, дуже б хотілося так би підсумувати. От я би довіряв, скажімо, відкриттю ринку землі, якби уряд сказав, хлопці, ми беремо 12 місяців на перший етап на повну кодифікацію і повну документацію, все, що у нас є по землі. І ми через 12 місяців, уряд каже, дивіться, у нас стільки-то відсотків такої-то землі, стільки-то відсотків занедбаної, стільки-то піщаної, стільки-то у власності, стільки-то, тоді зрозуміло. А на цьому етапі, коли ще немає цього кадастру, біжимо, да, продаємо. От. Тому я би довіряв, якби була така поступальна, послідовна позиція, і дійсно треба радитись, робити це спокійно. Тому що невиправдані кроки уряду можуть призвести в тому числі до бунтів. Тобто є різні інтереси, маленьких груп, великих. Зараз маленька група стоїть під Кабміном, 500 чоловік, СПДшників. Що нам робити? Да? Десь маленька група, не продавайте іноземцям. Тобто ми всі за Зеленського 73%, але ці 73% вони дуже стратифікуються за різними інтересами. Олександра, як захистити, з вашої точки зору, українських фермерів від закордонних корпорацій? По-перше, чітко в законі прописати, що не можуть іноземні корпорації, не можуть бути іноземними власниками. І швидко-швидко робити прозорою, чесною і дієвою нашу правоохоронну систему. Без правоохоронців, які будуть ефективними, дієвими і чесними, ми ніколи цю проблему не вирішимо. Бо за наявною системою правоохоронною, ну, звісно, іноземні корпорації заплатять через українських там посередників і куплять все, що їм потрібно, будь-яке судове рішення, будь-яке розслідування, зараз це неможливо захистити. Треба реформувати всю економіку і правоохоронну систему. І тоді ринок землі може бути захищений. Дякую. За мить продовжимо. За останні 5 років Україна отримала найбільший пакет підтримки в історії Європейського Союзу. Про це заявила речниця Верховного представника ЄС зі закордонних справ Майя Коціянович. За її словами, мобілізовано понад 15 мільярдів євро грантів та позик для підтримки процесу реформ в Україні, плюс чисельні внески окремих країн-членів ЄС.
Більшість реформ, більше реформ, більше підтримки, зазначила Коціянович. Нагадую, президент України Володимир Зеленський у телефонній розмові із президентом США Дональдом Трампом висловив думку, про що країни ЄС роблять недостатньо кроків для допомоги Україні і у порівнянні із США. Таке питання до вас. А як ви ставитесь до такої суми 15 мільярдів допомоги від Європейського Союзу, Олександре? Де ці всі гроші? Куди вони поділись? Чи... Ми маємо справу з якимось віртуальним, величезними віртуальними грошима. Я прибуваю в позиції пересічного громадянина України, я собі думаю, вони дають нам 15 чи скільки там мільярдів грошей на якісь структурні реформи, внаслідок чого в нас зростають комунальні послуги, в нас зростають тарифи на енергоносії, у нас все зростає, у нас зростає ціна, вартість життя нашого. Та нащо нам ці гроші, щоб за рахунок цих грошей нам не покращили, а зробили життя фактично неможливим. Тобто, якщо ці гроші йдуть на якісь структурні перетворення, то ці реформи повинні бути економічно доцільними і результати повинні бути наявними для кожного українця. От ми робимо те, ми там переходимо на власний видобуток енергоресурсів, там, я не знаю, газ, чи нафта, чи там вугілля, кам'яне. І тому ціни будуть на ці економічні енергетичні ресурси зменшуватися. Я розумію. Реформи повинні бути корисними і приємними. Лікування не обов'язково повинно бути неприємним. В нас будь-яке реформування, як лікування, у стоматолога обов'язково, воно пов'язане з якимись неприємними емоціями. Тому от куди пішли ці гроші? Мабуть, що вони там десь в якихось там фондах, щось там, якісь звіти були написані, якісь дослідження зроблені. Жодного відношення до реального життя. Економіки це ж не жодного відношення до реального життя. Але коли Зеленський казав, що Європа допомагає там недостатньо, менше ніж Сполучені Штати, то він то мав на увазі безпосередньо дипломатичний вплив, тиск на Росію. От це він мав, що, наприклад, теж Сполучені Штати, скільки там надали, вони працюють, не працюють, але скільки те джевелінів такі надали. І це певний психологічний тиск на ту сторону. Тобто є сучасне озброєння. Європа навпаки, жодного озброєння, жодної практичної допомоги. Вони продавали багато військової техніки, це є відкрита інформація, вони надавали і гаубиці, і снаряди, і сучасної? Дуже багато речей. Ні. Сучасної ні. Більша частина цієї техніки, те, що залишилось від радянських часів, їм абсолютно не потрібно. Ми можемо це використовувати. І це з Європи, за гроші, до речі, нам залишки там старої військової техніки було. А сучасна зброя, сучасна, джевелін не дуже сучасна, але відносно сучасної зброї є заборона поставляти, навіть комплектуючи з Європи для сучасної зброї, які могли би ми виробляти самі, заборона. Вони не хочуть, щоб цей конфлікт з Росією був серйозним. Вони не допомагають в цьому сенсі. А куди йде ці 15 мільярдів? Ну, дуже хотілося б аудиту із їхнього, з українського боку, щоб ми врешті-решт побачимо, а куди ж пішли ці гроші? З фамілією, з прізвищами. Хто отримав вигоду, отримуючи цей гроші? Пане Ростиславе, а от як вам здається, можна називати позики допомогою? Якщо ми бачимо, от там гранти і позики звучало в повідомленні від представника ЄС. Якщо йде позика Україні з якимись мінімальними відсотками, доречно зауважити, що, можливо, була ще якась політична складова, яку просто ніде не публікували. Тобто ніхто ж не дає гроші просто так. Яким чином можна відноситись до такої інформації, яким чином, от, з вашої точки зору, отримувати таку допомогу, коли для людей говорять, що це допомога, що це позика, що це грант, а політичної частини умов цих позик ніде немає. З вашої точки зору. Ну, кілька тезисів, якщо дозволите. Перше, наш президент хотів зробити комплімент президенту США, не очікуючи, що ці розмови будуть публічними. Ну, треба просто за допомогу дякувати, а не казати той більше, той менше. Ну, умовно кажучи, у вас на день народження були люди. І потім після дня народження ви починаєте, а той подарив дорожче, а той дешевше. Ну, це ж некрасиво, правда? Раз.
Друге, відкрилась цікава інформація. Я переконаний, тому що це в європейських джерелах прозвучало 15 мільярдів допомоги і позики і грантів. І ми тепер маємо розуміти, що гранти давалися там не на будівництво дороги, не на оновлення чогось, а гранти давалися на такі інтелектуальні клуби, з яких дуже багато зараз людей в парламенті і в уряді. Так? І європейці, в принципі, правильно мислили, що от ви там обговорюєте, щось пишіть, проводьте дослідження, тобто на паперову роботу. На паперову роботу. Я не переконаний, що ми не європейці винні, що ми якісно використали ці гранти. Вони ждали, що, будь ласка, ось наші книжки, ось наші конституції, ось наше законодавство, ось гроші. Займайтесь, навчайтесь, тренуйтесь. І от недарма в українській лексиці виникла формула грантоїди. От треба розуміти, якщо з цих 15 мільярдів, 5 мільярдів грантоїди, з'їли грантоїди, то ми маємо розуміти, що ми просто не використали можливості. Ми маємо красивих... Ми знаємо дуже чітко, що європейці, вони жорстко контролюють, куди пішли гроші, який результат. Тобто, якщо ми знаємо зі своєї правової європейської колокольні. Вони не можуть зрозуміти, що в сегменті грантів теж може бути корупція. І що наші грантоїди, зло в чому, наші грантоїди вміють дуже якісно писати звіти. І ми би з вами навчилися за 5 мільярдів євро написати якісні звіти. От. А ефект, те, що сказав колега, а де примінення? Як оцей ефект спрацює? Де він спрацює? В законодавстві, в творчості, де? В сцені і так далі. Тому оцей термін грантоїди, це якраз він і говорить про наявність корупції в грантових історіях, які для України пішли боком. Слідуючий момент теж маємо розуміти, що європейці чи будь-хто, коли дають кошти певні, так, то там в тому числі закладені кошти на залучення їхніх фахівців. Умовно кажучи, коли вам надається певна сума по лінії, там, по будь-якій лінії, то європейці завжди, або ви закуповуєте частину обладнання у нас, або ви викликаєте експертів, або будь-що, щоб стимулювати в тому числі свою економіку. Дякую. От коли ми почнемо бути прагматичними, кожного дня встали зранку і чим стимулюємо свою економіку. Навіть якщо ми буряк веземо в Польщу, то як він спрацює на нашу економіку? Дякую. За мить з вами. Президент України Володимир Зеленський підписав заяву про відставку секретаря РНБО Олександра Данилюка. Таке рішення голова держави прийняв після суботніх консультацій, повідомляє Цензорнет. Нагадую, у п'ятницю Данилюк подав у відставку. Того ж дня у Фейсбуці сторінки Офісу Президента з'явилася інформація, що Зеленський розгляне заяву щодо повернення зі США секретарем РНБО Данилюка. Працює з кінця травня. За інформацією ЗМІ, він має намір стати послом в Україні, у Великобританії або США. Крім того, видання «Новий час» із посиланням на власні джерела пов'язує відставку Данилюка із загостренням відносин між Богданом та Коломойським. Пане Ростиславе, з чим зв'язана відставка Данилюка з вашої точки зору? Відповісте на таке питання? Ну, дивіться, Данилюк цікавий, молодий, перспективний. До речі, теж пов'язується з використанням грантів. От. Його психологічний типаж, нехай не ображається, він не демонструє лідера і керівника першого рівня. Він може бути успішний на других-третіх позиціях. Рада національної безпеки і оборони, звичайно, втрачає, тому що, ну, як це там 3 місяці там, чи місяць покерували, буде знову якась перестановка і так далі. Це, в принципі, послаблення якихось нашої внутрішньої суб'єкти. А, слухайте, дуже комфортно, він в Великобританії навчався, злі язики, зараз знаєш, як модно говорити, злі язики, тобто, а де джерело? Злі язики. Кажуть, що у нього залишилось там пару компаній, чи то закритих, чи то недозакритих. Тому і США, і Великобританія дуже комфортно. І з отриманням наступного гранту теж можна потім буде за якусь контенцію розповідати, як робити реформи в Україні. На жаль, тому що Рада національної безпеки і оборони, ну, хотілося б, щоб був тим органом, який комунікує, виробляє стратегії, виробляє ініціативи і так далі. От, тому у мене таке бачення.
А оця історія, вибачте, це наша суб'єктивна думка, да? Суб'єктивна, ще раз підкреслюю. А оця історія, що є якийсь конфлікт між Богданом і Коломойським, я думаю, що це абсолютно такий піар-вкид, щоб ми трошечки б не асоціювали цих людей. Тому що у нас асоціації дуже такі потужні виникли, дякуючи пресі і так далі, що думаємо Коломойський, підрозуміваємо Богдан, думаємо Богдан, підрозуміваємо Коломойський. От вкинута така інформація, що ніби є якийсь конфлікт. А чому їм конфліктувати? Нічого собі. Мій адвокат працює фактично в системі уряду, голова Офісу Президента. Чому ні конфліктувати? Не зрозуміло. Захищає інтереси. Тому це іміджева річ, щоб розвалити асоціацію поєднання українського політика, українського бізнесмена з посадовою особою. З вашої точки зору, Олександр, а з чим зв'язана все ж таки така відставка? Все абсолютно природня, абсолютно прозоро, абсолютно зрозуміло. Ну як, така посада і місяць був на посаді. Тільки я побачив, що його призначили на секретаря Ради національної безпеки і оборони, я точно знаю, що незабаром він піде в відставку або отримає якусь іншу посаду, більш придатну для нього. Він один з перших примкнув до команди Зеленського, тобто зробив свій вибір. Тоді навколо Зеленського не було, хто розбирався в економіці. Це потім вже Олексій Гончарук позиціонувався як головний економіст. Там не було нікого, хто розбирався в зовнішньополітичних питаннях. Це був, він був певним чином потрібний. Там організовував, допомагав певні зустрічі. Там, навіть після перемоги зустріч з Макроном він допомагав безпосередньо в цьому. Тобто в нього були зв'язки, він був потрібен. Далі в команді Зеленського в оточенні достатньо швидко з'ясували, що він артист розговорного жанру. Тобто він вміє розповідати про щось, але робити руками безпосередньо він не той керівник, я згоден з колегою, не той керівник, який очолює, веде людей за собою, отримує результат, не зважаючи на будь-які там проблеми, він досягає результату. Тобто артистів розговорного жанру навколо Зеленського дуже багато. Там величезна конкуренція щодо артистів саме розговорного жанру. Тому, як чуже одне тіло, його прибрали, і він не отримав необхідності. Головне – близькість до тіла першої особи. Не зовсім так. Головне в апаратній справі, щоб перша особа була в тобі зацікавлена. Щоб вона давала якісь тобі завдання, доручення, перевіряла, контролювала. У тебе була змога з'явитися, доповісти, поставити якісь своє питання, вирішити якусь свою проблему. Оце взаємодія. Тобто в нього є важливе питання. От у Гончарука є важливе питання – земля. І він в будь-який момент може набрати телефонну трубку і щось нам розповісти, а заразом і запитати про своє щось. Ілі там зовнішньополітичні питання. В будь-який момент Андрій Єрмак може зв'язатися з президентом з питань миру, війни і миру, і він буде вислуханий і так далі. У Гончарука, у Данілюка не було жодних питань, з яким він мог доповідати щось про якісь там рішення президентові. Він виявився непотрібний. А щодо конфліктів, конфлікти є. У Богдана Андрія Богдана фактично з усіма є конфлікт. З усіма є конфлікт. Ну, бо він така людина, він так чомусь залишився в 90-х. То він начальник, ти дурний. Зрозуміло, зрозуміло. Надалі інша тема. Інше кадрові рішення останніх днів – це відставка спеціального представника Державного департаменту США в Україні Курта Волкера. Цю посаду він обіймав останні 2 роки. І, за словами того ж Данилюка, був справжнім другом України. Чи дійсно це був справжній друг України і чи не пов'язане рішення про відставку Волкера із активізацією підготовки зустрічі у нормандському форматі? З вашої точки зору, це яким чином швидше, не стільки, так сталося? Навіть не листоноша, як кажуть, це пошті не довіряє те, що він казав. Це такий особливий дорученець, який може приїхати і щось таке розповісти і обговорити таку проблему з іноземними там державами, з представником Росії, з представниками України, що не можна і не хотілося б обговорювати телефоном. І тільки. Тобто він абсолютно чітко виконував ті вказівки, які були в Госдепі, навколо президента Сполучених Штатів, що йому дорогу, він обговорив і доповідав. Це як
тоді, коли там, ну, це Голубіна там, чи якась пошта, коли не було інтернету, люди їздили, посли там, хтось такий дипломатичний робив, зустрічалися, поверталися і доповідали. Він робив те ж саме, тільки за допомогою літака. Тобто швидко. Все. Особисто нічого не вирішував. Почув, переказав, повернувся, почув. Оце. Добре. А Ростиславе, з вашої точки зору, з чим пов'язана відставка Курта Волкера? Як ви вважаєте? Ну, по-перше, у американців дуже виписані регламенти, і може бути банальна ротація. Співпала з нашими політичними подіями, з американськими і так далі. В США є ротації. Відбув, зміни і так далі. Тобто можуть бути кілька насправді елементів, і тому там якийсь злий умисел або якийсь заговір в цьому шукати навряд чи. А от нещодавно з'явилася інформація щодо Курта Волкера, який був пов'язаний з компанією, яка продавала джевеліни. Це можливо якось пов'язано з відставкою чи ні? Дивіться, я не володію інформацією про джевеліни, про зв'язок Курта Волкера з цим, і тому от я би не коментував. Да? Тому що ми можемо зараз накопичити багато різних інсинуацій, потім вийде як з телефонною розмовою відомих президентів. Я хочу додати, ми в прямому ефірі, так що можна тут нічого нового не почуємо. Я хочу зауважити, що він попадає обов'язково, 100% попадає в розгляд. От вже почалась процедура імпічменту, йому 100% доведеться свідчити перед парламентом, перед сенатом, перед комісією Конгресу, про що йшла розмова. А він мав дотичність до розмов щодо Байдена, щодо Трампа. Мав. І от, згідно американської процедури, якщо він зараз є державний службовець, дипломат, він, звично, може відмовитися давати свідчення, послатися на п'яту поправку. Але там, на цьому поправку, його може прийти кінець. Але це кінець його політичної будь-якої дипломатичної кар'єри, якщо державний чиновник відмовився давати свідчення. Якщо він зараз вже не державний службовець, то він може і відмовити. Це буде нормально і природно. Тобто його певним чином він сам виходить з-під цього пресу, який пов'язаний саме з проблемою там імпічменту і теми Байдена. Дякую, дякую, шановні гості, за змістовну розмову. Це була програма «Прайм Аналітика» і я її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі.